Діла яких не поглине вічність, головним звершенням веймарського періоду, як і всієї гетівської творчості став Фауст. У ньому втілено підсумки духовних і естетичних шукань письменника, головні відкриття просвітницької думки 18 століття і ширше культурний досвід усієї епохи. Запозичивши образ Фауста з попередньої літературної традиції, гете надав йому потужного філософського значення, символічної об'ємності і титанічного масштабу. Завдяки цьому гетівський Фауст виріс у постать, що втілює сам дух нової європейської цивілізації. В основу сюжету Фауста покладено мотив угоди між людиною та діяволом, який належить до вічних сюжетів світової літератури. Вочевидь, у персонажа був реальний прототип. На думку дослідників, Іоган Георг Фауст народився близько 1481 року. мав Непересічні знання богословії, математиці, астрології та медицині, його вважали чорнокнижником, тобто чаклуном, який займався чорною магією. За легендами, він помер у 1540 році у Вюртемберзі, після того, як сплив термін угоди, укладеної ним з демоном Мефістофелем. Піддавши Фауста страшним та лісним мукам, нечистий забрав його душу, у 1587 році книговидавець Іоганн Шпіц оприлюднив історію доктора Іогана Фауста, відомого черевника і чорнокнижника головний герой. Тут засуджувався як зухвалий грішник, що, утративши Божий страх, продав душу чорту в обмін на доступ до таємних знань, які б дозволили йому розгадати загадки буття і здобути владу над світом. Книжка завершувалася повчальним описом загибелі Фауста. До сюжету про німецького чорнокнижника звертався і один з найвидатніших англійських драматургів і сучасників Шекспіра, письменник Крістофер Марло. Головний герой його п'єси, трагічна історія життя доктора Фауста це людина, сповнена величезною енергією та безмежного чистолюбства, бунтівник, що викликає водночас захват і жах. Письменників бурі і натиску, образ Фауста приваблював титанізмом, зухвалим бунтом проти усталених норм, прагнення вийти за межі людських можливостей. Під пером таких авторів персонаж набув рис бурхливого генія. За драму про Фауста брався один з найвидатніших письменників німецького просвітництва, Готгольд Ефраїм Лесінг. Проте він написав всього кілька фрагментів. Задум твору не втілено. Історія створення Гетівського Фауста письменник почав працювати над цим твором ще за юних років під впливом ідей, бурі і натиску, а завершив за кілька місяців до смерті. Робота тривала майже 60 років з 1772 по 1831 рік. І увібрала творчість шукання автора та його багатогранний життєвий досвід. Український літературознавець Олександр Білецький навіть стверджував, що Фауста можна трактувати як самого гете на різних стадіях розвитку його особистості. Жанрова своєрідність, твору. твір, написаний у формі драми. За визначенням самого автора, Фауст це трагедія. Трагедія драматичний твір, який ґрунтується на гострому конфлікті особистості із суспільством, оточенням і найчастіше закінчується загибеллю героя. Водночас багатошарова конструкція тексту наявність кількох сюжетних ліній, пов'язаних між собою лише особистістю головного героя, численні персонажі, зрештою великий обсяг, який неможливо вмістити в межі однієї вистави, усе це більше нагадує епічну поему, де у віршованій формі подається розлогий опис події. Тому літературознавці часто відносять Фауста до жанру драматичної поеми. Складно визначити і стиль твору, адже тут наявне стилістичне багатоголосся, яке охоплює елементи балад, народних пісень, вуличних розмов, учених диспутів, піднесених молитов, філософських роздумів тощо. Композиція і сюжет Фауста трагедія складається з двох частин, присвяти та двох прологів, у яких сформульовано ключові тези загального задуму. У пролозі в театрі зображено дискусію між директором театру, поетом та коміком. Кожен з тих персонажів представляє певний погляд на мистецтво. Для директора головний критерій оцінки твору задоволення публіки, яке не залежить ані від морального змісту, ані від художньої якості, а натомість приносить прибуток до театральної каси. Поет, якому байдуже до невибагливої публіки, вимірює цінність мистецтва його спроможністю сягнути вічності. Тим часом комік наполягає на значенні сміху, який додає дрібку солі до життєвого розмаїття. Із цих суперечливих позицій, що відбивають естетичні погляди гетівської доби, висновується вказівка, яку директор дає поетові. Так розміркуйте ж все дотепно, на сцені Всесвіт умістіть, і швидко й бережно пройдіть із неба через землю в пекло. У цьому заклику прагматичний підхід директора сполучається із деалістичним замахом поета на вічність та іронією коміка, та водночас у процитованих рядках лаконічно презентується весь задам Фауста і окреслюється межі його художнього світу, що охоплюють універсум від небес до пекла. У пролозі на небесах відбувається інший філософський диспут між Господом та небесним воїнством з одного боку та духом зла Мефістофелем з другого. Суперечка виникає довкола Фауста для Мефестофеля, весь вчений з його невпинним духом, пошуком і палким прагненням досконалості та істини, божевільний, однак усе вишні характеризує його інакше. Він поки що у мороці блукає, та я вкажу йому до правди вхід, бо знає садівник, як деревце плекає, який від нього буде цвіт і плід. Мефістофель пропонує випробувати Фауста різними спокусами він упевнений, що той піддасться і занапастить свою душу, Господь погоджується, оскільки вірить у спроможність людини встояти. Зовні не пов'язані між собою прологи ілюструють ідею співіснування людських та надлюдських сил у земному буті. Основна дія трагедії розгорнуте зображення експерименту з ученим, про яке йдеться в другому пролозі. На початку першої частини Фаус постає мислителем, одержимим жагою пізнання світу. Він зневірився в можливостях науки і магії осягнути сенс буття і змінити людське життя на краще. Учений глибоко страждає через власне безсилля, але не зрікається подальшого духовного пошуку. Саме із цієї душевної кризи скористався Мефістофель, пообіцявши Фаусту виконувати будь-які його побажання. А отже, надати йому можливості для безмежного пізнання світу в обмін на душу після смерті, Фаус підписав угоду, висловивши при цьому свою умову піти з життя тоді, коли його пошук зупиниться. Отримавши нову молодість і довге життя, учений вирішив у супроводі Мефістофеля в тривалі і неймовірні мандри. Першою важливою подією нового життя героя стало кохання до дівчини Маргарити, з якою він випадково зустрівся на міській вулиці. Гретхен вразила його своєю невинною красою і чистим серцем. У стосунках з нею Фаус пережив найвище щастя земного кохання, але не знайшов у ньому сенсу буття. Саме тому він, незважаючи на сильне почуття до Маргарити. Полишив її заради подальшого пошуку. Дівчина заплатила страшну ціну за це кохання, смерть матері, загибель брата, власноручне вбивство незаконородженої дитини, і зрештою, божевілля та страта. І хоча Фаос щиро намагався визволити її з в'язниці, ця марна спроба аж ніяк не полегшила його почуття провини, за зваблене і згублене життя коханої. У другій частині Фауст і Мефістофель спочатку дістаються двору германського імператора. Тут вони пробують провести реформи задля оздоровлення зубожилої країни, але їхні зусилля зазнають краху через байдужість феодальної аристократії до батьківщини. Потім Фаус закохується в прекрасну Гелену, уславлену героїню давньогрецьких міфів, викрадення якої стало причиною Троянської війни. З допомогою Мефістофеля герой разом із красунею оселяється в середньовічному замку. У цій любові він здобуває нове щастя, але воно й виявляється крихким. Після загибелі сина Гелена зникає і Фаус знову вирушає в дорогу. Останнім притулком на його земному шляху стає заболочена місцина на морському березі, яку він отримав від імператора за надану допомогу у війні. Аби поліпшити умови життя її мешканців, Фаус сміливо береться за спорудження греблі. Щоправда, через це гинуть старенькі, філимон і Бавкіда. Маленький будинок, яких не вписався у великі плани Фауста. Проте саме під час будівництва греблі, яке символізує активне перетворення світу заради блага людства, герой знаходить найвищий сенс життя. Він бачить його в праці вільних людей на вільній землі. Це визнання відповідно до укладеної угоди з духом зла. Наближає смерть уже сліпого майже столітнього Фауста. Однак, попри очікування, Мефестофаля ангели підносять душу померлого на небо. Центральні образи, на відміну від народної легенди, котра засуджувала Фауста як грішника, що переступив моральні і релігійні заборони, гете змальовує його як особистість, наділене сильним розумом, невичерпною енергією, шляхетними устремліннями і титанічним масштабом. Як учений фаус прагне не просто здобути нові знання, а й знайти спосіб для їхнього перетворення на інструмент удоскола... удосконалення світу, розширення людського мислення, осягнення суті буття людини та законів універсуму. У цьому фаус підкреслено протиставляється вченому вагнеру, у якому втілено тип схоластичного вченого, застиглого, догматичного і обмеженого. На відміну від Вагнера, Фаус не задовольняється відносністю доступних знань і сліпою вірою в теорію. Він прагне не книжкової мудрості, а експерименту, дієвого пізнання живої стихії життя і безмежного абсолютного знання. Варто, однак, зважити на те, що заради цього шляхетного прагнення фаус готовий принести в жертву не лише самого себе, а й інших людей, наприклад, Маргариту або Філемона та Бавкіду. В образі Фауста поєднуються елементи двох європейських історико-культурних типів особистості людина відродження та людини просвітництва. Він перекладає Біблію німецькою мовою. З одного боку, переклади Біблії з латини національними мовами здійснювалося за доби відродження. У цьому контексті фаус стає в одну шерегу з ренесансними гуманістами, від яких він успадковує їхні принципи мислення і жагу пізнання земного життя. Проте, перекладаючи біблійний рядок, було в почині слово. Фаус розмірковує над тим, аби перекласти його рядком. Була в почині мисль або була в почині сила, а потім зупиняється на варіанті Була в почині дія. Це остаточне рішення відображає властиве добі просвітництва, прагнення активно змінювати світ. Водночас Фауста показано як людину сильних почуттів. У стосунках з Маргаритою, він переживає справжнє любовне потрясіння. І виявляє готовність долати будь-які перешкоди на шляху до серця коханої. У цьому коханні розкриваються його найкращі душевні властивості, проте до них примішується також отрута власного егоїзму і впливу темних сил. Адже, домагаючись взаємності від Маргарити, Фауст підштовхує її. До переступу моральних законів, а отже, стає першопричиною її гріхопадіння і загибелі. Однак те, що він зіркотою усвідомлює свою частину провини за її злочини і муки, безпосереднє свідчення голосу його освіти та співчуття. Історія Маргарити або Гретхен позначає на шляху Фауста випробування кохання. Герой закохується в дівчину з першого погляду, попри те, що вона зовсім не схожа на даму серця героя-інтелектуала. Вихована в звичайній бюргерській родині Маргарита не може похвалитися ні освіченістю, ні широтою мислення. Вона простодушна і довірлива, однак її серце одразу розпізнає й неординарну вдачу Фауста і небезпечну темну силу його загодкового супутника. Вона живе звичайним, невивабливим життям, жорстко регламентованим суворим моральними правилами та заборонами. Проте її душа відкрита для сильного кохання. Любов до Фауста спонукає героїню порушити усталені заборони. Вона віддається коханому душею і тілом, усипереч страху перед суспільним осудом і неминучим покаранням за позашлюбні стосунки із чоловіком. Навіть після всіх вільно і невільно скоєних злочинів проти рідних Маргарита справляє враження. Не заклятої грішниці, а жертви трагічної долі. Страждаючи через жахливі наслідки свого кохання, дівчина не докоряє Фаустові його провиною і не вимагає від нього допомоги, вона зі смиренням несе тягар своїх поневірянь. Навіть збожеволівши, Гретхен. Дослухається до голосу своєї совісті, яка не дозволяє їй тікати з в'язниці, від страти, аби врятувати своє життя. Саме тому, що Маргарита добровільно обирає каяття і покарання замість утечі, Господь спасає її душу від пекла і забирає на небо. Боже милосердя вище. За земну справедливість і людська душа, яка безкорисно кохала і багато страждала заслуговує на спасіння. Мефістофель постає в трагедії спочатку в образі Чорного пуделя, і лише, і, і лише після того, як Фаус прочитав заклинання, перетворюється на біса. Він характеризує себе так, Я заперечення усього. У цій самохарактеристиці. Виявляються, точки дотику із самим Фаустом, якому теж притаманний дух заперечення непорушних, здавалось би, книжкових істин, усталеної житевої мудрості, неосмисленої існування. Досліджуючи долю головного героя Гете, однак доводить думку. Що заперечення необхідний елемент пізнання, мислення та творчого розвитку. Саме цей глибокий філософський зміст укладено в слова Мефістофеля «Я тої сили часть, що робить лиш добро, бажаючи лиш злого. Спільне між Фаустом та Мефістофелем також цікавість до експерименту, у якому наприкінці перевіряється теорія. Якщо Фаус поринає в життєву стихію, аби знати ні реальні, а не вичитані з мудрих книжок цінності і цілі, то Мефістофель формулює ту ж саму настанову на в афористичному вислові: Теорія завжди мі друже сіра, а древо життя золоте. Споріднені з двох персонажів підкреслюються ролю постійного супутника і помічника Фауста, яку Мефистофель відіграє впродовж усієї трагедії. У цьому контексті він постає двійником ученого. Однак водночас гета наголошує і на кардинальних протиріччях між двома персонажами. На противагу Фаусту, Мефестофель не має ані докорів сумління, ані шани до створеного Господом світу, ані віри в силу людського розуму. Його заперечення не має високих цілей, це цинічна насмішка над буттям. Він спокушає Фауста, аби довести безсилля Божого творіння перед силами зла і продемонструвати свою. Владу над людським життям. Бунт Фауста, навпаки, виправдовується у творі високими цілями його перевань активною гуманістичною позицією та жагою невпинного духовного саморозвідку.